Дякую всім, хто долучився до прямого ефіру на телеканалі АТR. Як і обіцяв, тримаємо руку завжди на пульсі останніх подій, які стосуються як України, так і світу. Саме зараз маємо змогу наживо подивитись зустріч президента України Петра Порошенка та федерального канцлера Австрії Себастьяна Курца. Давайте подивимось. Позитивні сигнали щодо цього питання, і якщо ми щось можемо зробити у цьому напрямку, звичайно, ми це зробимо. І як тільки ця миротворча місія буде створена, буде, звичайно, з'ясовуватись питання, які країни будуть приймати участь. І якщо з українського боку буде прохання або бажання, щоб Австрія теж долучилася або надала якоїсь допомоги, то ми зі сторони федерального уряду, зі сторони міністра оборони Австрії, з яким ми будемо зустрічатися, обговоримо це, з'ясуємо, але в минулому ми завжди у різних інших ситуаціях брали участь у таких місіях, і щоб почати цю місію, започаткувати цей проєкт, я готовий вже сьогодні висловити нашу повну підтримку щодо імплементації такого проєкту. Дуже дякуємо за те, що ви прийшли. Щиро дякуємо ще раз. Щойно мали змогу наживо бачити зустріч Петра Порошенка, президента України, та федерального канцлера Австрії Себастьяна Курца. Про що вони говорили? І які результати будуть? Ми будемо обговорювати з гостем цієї години в нашій студії. Це Степан Гавриш, екс-заступник секретаря РНБО. Я вас вітаю. Доброго вечора. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Одразу хочу сказати, що йшла мова у цій зустрічі, зокрема, про миротворців на Донбасі. Питання саме такого характеру. Чи надасть Австрія своїх миротворців? Ваша думка з цього приводу спочатку? Проблема глибше. Почалася виборча кампанія, і ми бачимо, і це очевидно, що Петро Порошенко буде будувати її на миротворчій місії, на миротворцях, які мають забезпечити не тільки відновлення миру на сході України, але й відновити територіальну цілісність. Це другий мирний план. Перший був пов'язаний з першими виборами, і він всередині мав Мінські угоди. Миротворча стратегія пов'язана з тим, що ми будемо проводити миротворчу місію, не забудемо, проти другої ядерної держави світу. А можливо і першої, оскільки по кількості ядерних боєголовок вона нічим не уступає Сполученим Штатам Америки. Отже, це не просте політичне питання відносно члена Радбезу ООН, який буде або приймати рішення, які вигідно виключно Росії, і я не бачу жодних шансів на компроміс з Україною, або яке влаштує якимось чином персонально Путіна, але зважимо, що до виборів Путіна ніякої миротворчої місії не відбудеться. Після виборів, мені здається, що Путін змінить суттєво стратегію по відношенню до України. А от як він може змінити цю стратегію? Я думаю, що ще одна деталь цікава, що це такий сигнал для українських виборців. Відень посилає на чолі з Порошенка сигнал про те, що ми будемо боротися за миротворчість України і далі. А Вашингтон на чолі з Юлією Тимошенко, яка зустрічалася з президентом Трампом і Куртом Волкером, яка теж говорила про миротворчу місію, посилає про те, що вона має більш сильну стратегію. Її зустріч, хоча й коротка, з Трампом, засвідчує, що вона є дуже впливовою особою. Отже, війна почалася, війна штабів, війна політтехнологій, війна лідерів. Що може дати нам шанс на цю місію? Тільки одне, те, що Сполучені Штати Америки раптом знайдуть той спосіб тиску, ту болючу кнопку, як казав Трамп Кім Чен Іну, ядерна кнопка більше, знайдуть ту кнопку відносно Америки, яка раптом несподівано погодиться на відступ Україні. Обмін, наприклад, миру на Донбасі і перехід до, власне, створення ситуації виборів в місцеві органи влади, створення, так би мовити, Донбаської одної або двох квазідержавних автономій, або там буде продовжуватися війна такої низької інтенсивності. І в цьому контексті
є вкрай велика небезпека, що заяви самого Курта Волкера, який артикулює цю позицію з боку власне якихось радників біля Трампа, що ключовим має бути виконання Україною Мінських угод. А Мінські угоди передбачають саме проведення виборів на Донбасі, вирішення політичного питання в інтересах тої самої Росії. При цьому не ясно, чи погодиться Путін на те, щоб власне, і тут дуже великий конфлікт є, перетворити миротворців в гарантів такого процесу. Чи він буде добиватися того, що добивається і зараз, наче він наполягає разом із Лавровим, що миротворці мають забезпечити безпековий формат діяльності ОБСЄ, а все решта виконувати, так би мовити, внутрішні поліцейські структури, які вже створені в ЛНР, ДНР. Але все ж таки, як врешті-решт дійдуть консенсусу? І чи дійдуть взагалі, коли Путін вимагає свої умови, висуває стосовно миротворців на Донбасі, міжнародні спільноти та Україна свої умови? Що може, можливо, повпливати на рішення і взагалі на ведення цих миротворців? Консенсус взагалі неможливий. Путін, хочу сказати всім глядачам, якщо не знають, збираються приїхати голосувати за себе 18 березня в Крим. В Крим, так. І ця програма готується, він демонстративно покаже, що Крим є основою, певною харизмою сучасної Росії і не збирається відступати. І це є знак того, що питання по Криму знято з повістки дня в переговорах. Мало того, в нашому законі про так звану деокупацію чи відновлення суверенітету на Донбасі, про реінтеграцію, як завгодно можна його називати, там жодних немає посилів для реінтеграції і згадки немає про Крим в цьому напрямку. Отже, можливий компроміс по Донбасу, і він чітко, знову ж таки, заявлений Путіним, він прописаний в Мінських угодах. В зв'язку з тим, що ми не рухаємося в цьому напрямку, припинилися переговори по обміну заручників. Вони про це заявляв президент країни, що вони йдуть в повному форматі, вже були визначені навіть до обміну певна кількість 29 на 83 заручників, але ця тема сьогодні знята з порядку денного і не дивлячись на скорі вибори в Росії, що було б можливо навіть і Путіну певною мірою вигідно, хоча це ніяк не впливає на його виборців, бо останні опитування Левади показують, що в нього 71% рейтинг. То я думаю, що Путін не відступає від логіки, яка була закладена в минулу політику, відступати не буде. Путін не рухається спиною по відношенню до своєї політики. Враховуючи нинішню ситуацію, на коли можна розраховувати вирішення питання стосовно миротворців? Чи прогнозувати зараз не можна? Я думаю, що питання миротворців вирішуватися не буде в найближчий час. У Раді безпеки ООН лежить проєкт резолюції Росії. Курт Волкер свій час сказав, що він не рекомендує Україні подавати свій проєкт резолюції. Ми не ведемо серйозних переговорів і ми не чуємо будь-якої реакції на українські пропозиції, як і немає офіційних заяв з цього приводу з боку ключових гравців. Президент Сполучених Штатів Америки, Китаю і, наприклад, Брюсселю. А немає об'єднаної позиції, тому говорити про миротворців в найближчий час неможливо. Миротворці можуть з'явитися тільки при одному випадку, коли Україна змінить свою воєнну стратегію на Сході. Якщо вона її не змінить, говорити про миротворців нам буде надзвичайно складно. Ніхто не поїде в умовах, коли на території Донбасу, захопленої бойовиками, знаходиться 50 тисяч до зубів озброєних бойовиків, які володіють не просто вишколом військовим, а бойовою тактикою на ведення боїв на обмеженій території, які постійно влаштовують провокації проти ОБСЄ, і які можуть вдатися до будь-якої провокації будь-який час, зірвати миротворчу місію. Мова йде про два види миротворчої місії, це треба також пам'ятати. Миротворча місія, яка буде забезпечувати безпеку, яка буде озброєна там легкою стрілецькою зброєю як максимум, і миротворча місія на манер Балкан, де була 60-тисячна добре озброєна натівська армія з військово-повітряними силами, системами броньованих підрозділів і так далі. Подібна місія Росія не прийме її ніколи. Отже, ми можемо розраховувати виключно на безпековий такий варіант і врешті
зважаючи на відсутність сьогодні жодної ясної зрозумілої стратегії керівництва держави, цей безпековий варіант миротворчої місії може відбутися дійсно, але це буде варіант Росії. Це не буде варіант Києва. Нам можуть як завгодно подати на будь-якій блюдиці з будь-якою золотою чи срібною, чи навіть платиновою каймою, але це нічого не змінить. Ми залишимося в ситуації країни, яка змушена буде підкоритися позиції завершення гібридної війни, власне, такого, скажімо, капітуляційного миру, який буде запропонований Росією. І я би хотів, щоб глядачі, особливо ті, хто читає інтернет, звернулися до статті британського радника, полковника Глена Гранта, який написав не просто стратегію для Збройних сил України, для політичного, так би мовити, управління військами в тому числі, а це свідома позиція, яка засвідчує, що ніяка миротворча система, ніяка спроба вийти із ситуації війни з Росією шляхом таких закритих переговорів, маневрів, використанням холодної війни Заходу і Росії неможливо. Хоча б тому, що ми бачимо, як міняється політика, коли троє ключових розвідників Росії несподівано поза санкційними обмеженнями прилітають до Вашингтону і про щось там розмовляють, після чого різко міняється ситуація з кремлівським списком і береться просто, так би мовити, із кошика сміттєвого журналу Forbes і придруковуються всі олігархи, які піддаються, так би мовити, санкціям. От ви сказали, що можливо, скоріш за все, якщо йде мова за миротворців, то це буде суто за тими умовами, які висуває Путін. Правильно? На цьому етапі я не бачу іншої стратегії України, і я не бачу навіть в переговірному процесі з прем'єр-міністром Австрії Курцем якоїсь зміненої логіки в стратегії. Тим більше, що Австрія, і зверніть увагу на обережну дипломатичну формулу позиції Курца. Австрія є нейтральною країною, вона не визначає взагалі себе як країна, яка приймає участь у збройних миротвореннях, скажімо, практично ніде. І її миротворчі контингенти, якщо і присутні, то надзвичайно обмежені кількості, і тільки там, де вони виконують гуманітарні функції. А що стосується поліцейських, на манер, там, наприклад, Косово і інші, де ми можемо взяти приклад для цього, так? Там діють інші закони і інші миротворці. Миротворці в Україні на Сході може бути, скоріше за все, зі Сходу, там, індуси, Пакистан і інші, які наймаються просто за гроші, але, знову ж таки, мова йде про безпековий чи охоронний миротворчий варіант. Охоронний миротворчий варіант означає, що миротворці беруть під контроль кордон, закривають гуманітарні конвої, закривають провоз зброї. От сьогодні привезли знову таки нову систему градів, закривають повітряний простір для перельоту військових літаків і так далі. А чи не отримуємо тоді ми долю Придністров'я, якщо все піде за планом Путіна? Ну, ми маємо на сьогодні уже, це 4-й рік війни, фактично заморожений конфлікт, який не розвивається. Ми ведемо окопну війну, українські збройні сили знаходяться в обмеженому просторі, вони не домінують, вони фактично знаходяться в такому стратегічному котлі, який будь-який час може бути розморожений стратегією наступу з боку бойовиків і російських військ. І в цьому контексті, знову-таки, Глен Грант прав, він говорить про те, що подібна замкнута система, це стара система, яка була ще Першу світову війну використана, вона не має будь-якої перспективи. Це означає, що ми не можемо відновити будь-яку активність Збройних сил. Ми свідомо їх перевели в режим пасивного, так би мовити, очікування, і від цього деморалізація, втрата ініціатив, втрата, розумієте, мислення військовими, вона змінюється в гіршу сторону. Тому в цьому плані мені здається, що ми зараз не маємо жодної перспективи на майбутнє, якщо ми не змінимо принципову стратегію. Я, знову ж таки, не хочу, щоб мене розглядали в якості яструба. Я професійно займався питанням оборони, безпекової політики, реформування Збройних сил. 4 роки в Радбезі. Це була моя ключова функція. І я багато доклався до того, щоб ми могли зрозуміти, як можуть розвиватися події.
Очевидно, що це дозволяє мені сказати про те, що якщо ми не змінимо, знову ж таки, цієї стратегії, не змінимо силового протистояння Росії з використанням різноманітних і відомих за клаузовицем і невідомих сучасних технологій, то Росія не зможе нічого зробити інше, як підтримувати оцю війну низької інтенсивності. Причому треба сказати, що ми не обговоримо сценарій, там, наприклад, тактичної війни. От ми захоплюємо якісь села в сірій зоні. Що це означає? Ми захоплюємо чи ми заходимо просто в села, де немає бойовиків? Це бойові операції чи це не бойові? Оскільки вся історія інформації фільтрується в повній мірі, то ми не можемо так зробити висновки, що реально відбувається. Наприклад, я читаю там позавчора, що відносно української сторони відбулося 4 обстріли з боку бойовиків, один там поранений. ОБСЄ повідомляє вечором, що було 460 вибухів. Це було вчора чи позавчора, я точно не пам'ятаю. І так кожний день. Ми маємо різне розуміння ситуації з різних інформаційних агентів, так? Але це означає одно, що точної ситуації, де б суспільство могло діяти спільно з владою, де б воно об'єднало свої зусилля і могло протистояти на своєму громадянському рівні, немає. Дякую за відповідь. Коротко до оперативних новин. З території Росії зі стрілецької зброї стріляли в напрямку українських прикордонних підрозділів. Про це повідомили у прес-центрі штабу АТО. Військовослужбовці не постраждали, вогонь у відповідь не відкривався. Одразу хочу сказати, що наші редактори нині зв'язуються з речниками штабу АТО, і впродовж ефіру ми отримуємо оперативну інформацію наживо в прямому ефірі телеканалу АТР. Продовжуємо тему. Ще до однієї теми хотів з вами перейти. Я прокоментував би коротко. Так, давайте коротко. Да. Що зараз Путіну вкрай невигідно стріляти з свого боку по українським військовим. Думаю, що мова йде про якусь провокацію, але свідомого плану для кандидата в президенти, який демонструє свою миротворчість всьому світу, який намагається продемонструвати це і зараз і в Сирії, хоча, правда, він розбомбив лікарню і знищив 15 сирійців, в тому числі маленьких дітей. Це вкрай невигідно. Тому я думаю, що треба цю інформацію ще раз перевірити. Будемо чекати на офіційний коментар, знову ж таки. Але давайте до ще однієї теми перейдемо. Місія ОБСЄ зафіксувала на території ОРДЛО розміщення 7 зенітних ракетних комплексів «Стріла-10», заборонених Мінськими угодами. Про це йдеться у звіті місії від 7 лютого. Зазначено, що вони були розміщені на північній околиці Макіївки, це 12 кілометрів на північ-схід від Донецька, а це є порушенням певних координат для відводу, пишуть спостерігачі. 6 лютого спостерігачі зафіксували 4 реактивні системи залпового вогню «Град» поблизу Новоармійського, це про що ви казали, 56 кілометрів на схід від Донецька. За лініями відведення спостерігачі бачили 10 танків у Луганській області. Також команда СММ на Луганщині помітила 2 зенітних ракетних комплекси. Чесно кажучи, у мене багато питань одразу наверстується. Да? Але хочеться спочатку роз'яснити перше. А який результат зараз роботи ОБСЄ? От вона зафіксувала це все. Добре, далі що? Дуже важливий, надзвичайно важливий. Це принципово для України, оскільки ОБСЄ чують і вірять на Заході, причому ті інститути, які відповідають за безпекову політику, а також лідери світу. І практично всі обговорення теми України починаються із аналітики, доповідей ОБСЄ. Це дуже важливо зрозуміти, тому що наші аргументи і наша інформація практично сьогодні не чуються. Другий момент. Путін відкрито, не ховаючись, укріплює військову потужність незаконних збройних формувань на території України, на Донбасі і не приховує. Причому укріплює новими видами озброєнь. І я не виключаю того, що завтра там можуть з'явитися і більш складні системи ракетних озброєнь. Крім того, що назвали «Стріли», там є мобільні системи ПВО і так далі. Чому це робить він зараз? Він показує, що миротворча місія на умовах, які хоче Україна, неможлива. Вона можлива тільки на умовах
Росії. Це буде означати, що саме ці системи ПВО, військові найманці зі всієї Росії, які пройшли вишкіл на полігонах і спецтаборах під Ростов-на-Дону і інших місцях, будуть виконувати поліцейські функції, забезпечувати демократичність виборів, які там можуть відбутися. Отже, ми маємо бути свідомі, що поки ми не почнемо говорити іншою мовою, почнемо не говорити про демілітаризацію цієї території для проведення виборів на Донбасі, а ця тема жодного разу не звучала із вуст українського президента, саме слово демілітаризація, тобто не відведення важкого озброєння, а роззброєння бойовиків і не роззброєння української армії, а роззброєння незаконних збройних формувань, парамілітарних утворень на території Донбасу, які мають характерні особливості терористичних загонів, які вчинюють злочин на території, кримінальний злочин на території України. Ми не можемо говорити про майбутню ні миротворчу місію серйозно, ні про вибори, політичні вибори на Донбасі. Я погоджуюсь з тим, що врешті вирішення питання про автономію на Донбасі може бути ключем для виходу із цієї затяжної війни, але на умовах міжнародного права, на умовах дійсно певного консенсусу, який може бути відписаний при допомозі міжнародних посередників. Можливо, нам треба до цього перейти. Ми не ведемо прямі переговори з Росією, ми ведемо переговори з бойовиками. Росія вкрай не хоче допустити таких переговорів. Вона перетворилася на миротворця, країну над сутичкою, але в будь-якому випадку нам треба знайти когось, хто міг би допомогти Україні вийти на прямі переговори безпосередньо з Москвою. Двосторонній при допомозі, як це зробили в Дейтоні свій час хорвати і серби. Як ви особисто можете оцінити роботу ОБСЄ? Наскільки вона ефективна? Я би сказав, що це ефективна робота. І після критики, яка лунала в зв'язку з певною заангажованістю, мені здається, що зараз ця робота в межах можливості ризиків, які беруть на себе представники ОБСЄ, вона є з точки зору моніторингу цілком ефективною. Так, вони не дають нам повної інформації, вони не є такими, скажімо, якби нам хотілося, вони не впливають на ці позиції, але коли я читаю, що вони не можуть добратися і перевірити, чи українські військові захопили село, бо всі дороги заміновані і бойовики не дають їм згоду туди доїхати, то я розумію ситуацію, що вони щодня більше ризикують, аніж ми можемо собі навіть уявити. Це складна, надзвичайно відповідальна робота. Я якраз підтримую місію ОБСЄ в Україні, вважаю, що ми маємо все робити, щоб її тільки посилити. І врешті-решт, знову ж таки, завершуючи тему з ОБСЄ, що можна зараз робити ось цими доказами, які вони представляють постійно, що заборонено мінськими домовленостями поставляють на територію окуповану Донецько-Луганської областей зброю. Бойовики посилюють, окопуються там постійно. От що ми зараз з цією інформацією, з цими доказами фактичними від ОБСЄ можемо зробити? Нам треба змінити логіку юридичного процесу, який дає нам шанси на залучення до цього питання кримінальної міжнародної юстиції, перш за все, під егідою Організації Об'єднаних Націй, тобто Кримінального суду. Ми подали два, з моєї точки зору, малоперспективних позови, які стосуються расової дискримінації в Криму щодо кримськотатарського народу і української меншини, а також щодо фінансування тероризму на Донбасі, не визначивши, які терористичні організації на Донбасі чи терористичні лідери, кого ми фінансуємо. Очевидно, що прийшов час подавати, маючи достатньо велику доказову базу, позов щодо прямої воєнної агресії Росії проти України і її відповідальності за результати цієї агресії. Ми зробили невеличкий, досить несміливий крок в парламенті, проголосувавши за цей закон. Він не підписаний поки що ні Парубієм, ані президентом. І невідомо, яким буде підписаний, і який він вийде з-під їх пера, бо все може змінитися. Але якщо Росія там названа агресором, там треба діяти і далі. Треба рухатися далі, оскільки саме ця сьогодні юридична ситуація на тлі юридичної
по суті справи відповіді на втручання Росії в вибори в Америці, так, відповідь американців, симетрична відповідь щодо кремлівського списку і вимогу введення на цьому тлі санкцій дозволить Україні спертися на серйозну міжнародну правову базу та на певні прецеденти, які вже складені. Таким чином, назвавши Росію агресором, ми можемо вимагати її припинення членства в Раді безпеці ООН на цей період часу, поки де розбереться справа в судах, і лобіювати там, проводити там резолюції для того, щоб відновити територіальну цілісність України. Ясно і очевидно, що цей позов має бути пов'язаний також відшкодуванням великих збитків, які надані Україні, які до цього часу не пораховані. Тільки з Донбасу вивезено більше 27 підприємств Росією, і Росія рекламувала всіляко їх відновлення роботи типу Топазу на території там Ростовської і інших областей. Величезні збитки спричинені конфіскацією українського майна на території Криму, захопленням територіальних шельфів з готовими середовищами, які розроблялися тими ж вишками Бойка і так далі. Величезна кількість майна, яке було привласнене Росією. Тому я думаю, що в таких умовах ми можемо говорити про майбутні репарації, і найняти для цього потрібно потужну міжнародну юридичну фірму, наняти для цього професійних вчорашніх лідерів держав, які розбираються добре в міжнародному праві, і почати цей процес. Це одна із альтернатив якраз мінському мирному процесу і миротворчому сценарію, які є мало ймовірні в таких умовах. Пане Степан, от більш детально хотілося б стосовно цього закону про деокупацію, реінтеграцію, да, наскільки він може бути ефективний, або що в ньому треба було переписати або переробити, щоб він, на вашу думку, був ефективним? І які кроки, головне, треба робити далі? Закон називається приблизно так: про відновлення державного суверенітету в тимчасово окупованих районах Донбасу. Да? Так. Умовно кажучи, там, не будемо уточнювати. В свій час Грузія прийняла у 2008 році закон про окупацію частини Грузії і пряму воєнну агресію. Розірвала з ним дипломатичні відносини, і до цього часу ці відносини так дипломатичні і не відновлені. Хоча минулого року в Грузії було 5 мільйонів російських туристів. Ми прийняли цей закон, точніше президент його подав під колосальним тиском не тільки української громади, але й Заходу, перш американців, які не можуть зрозуміти ролі української політичної групи, яка керує країною щодо війни з Росією. З одного боку, вони вимагають введення додаткових санкцій, з іншого боку, українські санкції не працюють або приймається закон, наприклад, про, по суті, створення вільної економічної зони в Криму. Да? Ми також говоримо про розширення торгівлі з Росією, оскільки за останній час вона виросла в межах від 32 до 42% і так далі. Тобто нам потрібно визначитися стратегію відносин з Росією. Крім того, я по пам'яті точно не пам'ятаю, але біля 300 різних документів між Україною і Росією до цього часу, якщо і не працюють, то знаходяться в режимі онлайн відкритих можливостей. Наприклад, великий договір про партнерство, дружбу і співпрацю. Стратегічне партнерство. У нас немає війни з Росією. У нас складається якась досить незрозуміла ситуація, коли з одного боку ми називаємо її агресором військовим, а з другого боку ми маємо її в якось стратегічне партнерство. Це не просто недорозуміння, це відсутність власне моралі в політиці, це відсутність реакції політичного керівництва на кризу, яка склалася у відносинах між двома державами. Очевидно, що треба приймати рішення. Так, я розумію чудово, що ми купуємо Росії газ, але читав нещодавно інтерв'ю посла ЄС Мінгарелі, який говорить про те, що нам треба відмовитися від російського газу. У нас є достатньо своїх можливостей. Ми купуємо російське ядерне паливо, але ми купуємо також шведське Весінхаус. Це паливо, і це 40% вже від запасів, які є. У нас є 15 ядерних реакторів, це ВБР російські всі і так далі. І нам треба зрозуміти, що тут є проблема суттєва, але для цього
А влада, діячі державні, президент і інші, вони добровільно борються, платять за це шалені гроші, щоб стати лідерами держави. І вони йдуть добровільно до влади. Отже, вони мають розуміти ці виклики для себе як виклики, які потрібно вирішувати. Не вирішуючи їх, ми фактично сьогодні проводимо країну, що виявивши гангрену, так, яка почала власне сьогодні турбувати нас, так, ми не лікуємо її, ми не відсікаємо там чи частину тіла, ми не займаємося серйозною терапією, а нам має зробити вигляд, що нічого не відбувається, що ми якось так все обійдемося. Нічого не обійдеться і потрібно діяти рішуче. Очевидно, що, і я зроблю висновок, принципово важливий для суто аналізу, суто аналітики, що ця влада, ця група людей, яка керує державою, вона не зможе нічого змінити. Я задаю питання собі і іншим. Питання не в тому, чи переможе Петро Олексійович Порошенко. Він може перемогти, я в цьому не сумніваюся. Надзвичайно потужна сама по собі людина, вмілий дипломат, політик. Він навчився управляти величезними масами людей. Але що буде далі? Момент його виборів буде моментом виходу з кризи чи її поглиблення. Я думаю, що це буде поглиблення кризи. До цієї кризи додається ще й криза самого виборчого процесу, де несумнівно будуть глибокі фальсифікації, судячи з того, як зараз формується виборча ЦВК і так далі. Тому я думаю, що в таких умовах нам потрібно приймати рішення в інтересах не окремої групи людей, а в інтересах держави. І відступ Порошенка, наприклад, від глави держави, який автократично тримає сьогодні в руках фактично всю систему влади. Він є головою виконавчої де-факто влади. Від цього і переведення себе в режим більш протокольної такої системи влади ні до чого не призведе, тому що з'являться два лідери держави, які йдуть між собою все одно воювати без гарантій системи стримувань противаг, без суду, без Конституційного суду, без нічого. Суд по Януковичу, який зараз відбувається, мав би мати під собою рішення Конституційного суду, тому що питання відсторонення від влади президента – це є питання Конституції. Але цього рішення до цього часу немає. І я не можу зрозуміти, це проблема нерозуміння юридичності цього процесу, тобто правової колізії, яка склалася, чи це проблема просто не помітити глибину кризи, яка може виникнути наслідок обскарження цього процесу Януковичем в Європейському суді з прав людини. От, до речі, до ще однієї теми, якраз стосовно Януковича, я хотів би з вами повернутися. Віктор Янукович, будучи президентом України, по закону не мав права просити Росію про введення її військ до своєї країни. Про це сьогодні на допиті у справі про держзраду Януковича в Оболонському райсуді Києва заявив колишній начальник Генерального штабу Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Заман. Крім тих випадків, коли ухвалений закон Верховною Радою, це навчання та інше, самостійно він це робити не може, сказав Заман. Також один з прокурорів спитав Заману, чи існує порядок застосування військ іноземних держав на території України. Екс-голова Збройних сил України відповів, що такого порядку не існує. А у свою чергу адвокат Януковича Віталій Сердюк в коментарі журналістам заявив, що президент за Конституцією має право звернутися до Російської Федерації з проханням застосувати війська. Без сумніву, що звернення глави держави до іноземної держави застосувати війська в Україні є вихід за межі конституційних повноважень глави держави і має розцінюватися як порушення своєї присяги та є причиною для імпічменту. Імпічмент є єдиним способом відсторонення президента від влади за державну зраду. І для цього створюється спеціальна слідча комісія, стаття 111 Конституції, де чітко все розписано. А от відносно участі на території України Збройних сил у нас є відповідний закон, який регулює ці питання. Коли президент звертається з відповідним поданням до парламенту, парламент затверджує, і ми затверджуємо кожен рік навчання на території України. Причому мова йде про певний сценарій участі цих збройних сил іноземних держав на території України, на певній території з визначенням відповідних програм. Що стосується цієї ситуації, то надто мало поки що фактів, щоб її оцінити реально. Ми маємо фотокопію, яка має місце в справі. Це проблема була піднята Чуркіним, і він цю фотокопію надав у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. До цього часу ми не
чули з цього приводу жодних коментарів особисто Путіна. Він мав такий його фільм «Крим. Шлях додому», так? Він там про це не говорить безпосередньо. Я не знаю, але нам потрібно більше доказів. Очевидно, що Янукович діяв не в інтересах України. Янукович діяв як людина, яка намагалася використати Росію у власних інтересах і забезпечити свою владу. В якій ступені це відбувалося, як, поки що жодних доказів немає. Хочу сказати, що дуже цікаво процес, який транслюється в прямому ефірі, виглядає з боку мене як юриста. Я в свій час приймав участь у складному процесі, де в Верховному суді розглядалося питання щодо другого туру виборів 2004 року. І я розумію відповідальність кожного свого слова. Так от і зараз я чудово віддаю собі звіт, що свідки, які виступають, дають досить різноманітні і часто контроверсійні пояснення. І для того, щоб оцінити всю ситуацію, треба дуже уважно вивчити всі ці покази свідків і одночасно зрозуміти, як дійсно діяв Янукович, який напередодні підписав власне угоду з опозиційними лідерами, з Майданом про проведення дочасних виборів президента і зміну уряду, де половину уряду мала бути представники опозиції, половина мала бути його. І він фактично після цього написав листа Путіну про ведення військ. Коли це сталося конкретно, при яких обставинах, яких умовах? Я думаю, що без допиту Януковича, безпосередньо без допиту людей, які готували ці матеріали, а крім тих свідків, які ми бачимо, ми не бачимо тих, хто безпосередньо готував цього листа Путіну. Є ж ці люди, вони в тому числі і в Україні, багато з них, ну не багато з них, а деякі з них живуть в Україні до цього часу, які безпосередньо приймали ключові рішення, писали для Януковича сценарій розвитку подій, давали йому поради. От якраз їх відповідь на це питання була б дуже важливою. Тому я вважаю, що цей процес дає серйозну базу для розуміння відповідальності глави держави за свої дії з одного боку, з другого боку він заставляє нас говорити про необхідність дотримання жорстких стандартів конституційності і принципів, принципів права у таких питаннях. Пане Степане, от у нас лишається буквально вже 2 хвилини до кінця ефіру. Ще цікаво почути вашу думку от стосовно того, що адвокат Януковича хочуть викликати на допит ще 103 людини в якості свідка. Не буду усіх, звісно, зачитувати, але серед них от колишній представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики Кетрін Ештон. Потім у списку також екс-глава МЗС Естонії Урмас Паєт. Ну і багато-багато людей. От буквально 1,5 хвилинки, будь ласка, вкладіться стосовно адвоката. Чи реально результативні ці допити можуть бути, чи це все ж таки робиться задля затягування часу або інше? Адвокати Януковича збудували абсолютно зрозумілу стратегію. Вони хочуть скористатися делікатністю, толерантністю і відсутністю інформації в західних політиків, які не будуть давати прямі свідчення проти Януковича і будуть говорити про пошуки компромісів всередині на той період часу для того, щоб показати відповідальність Януковича як глави держави за вихід із Майдану, конфлікту на Майдані. Тому мова йде не перше затягнути процес. Це не так важливо для них. Затягнення процесу якраз захисту дає мало перспектив. А за те, щоб використати цих політиків в своїх інтересах. І немає жодного сумніву, що їм може це вдатися, оскільки багато з цих політиків були на стороні Януковича. Дякую дуже, пане Степане, за ваші коментарі, за ваші думки, що долучилися до нашого ефіру. Степан Гавриш, екс-заступник секретаря РНБО, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу сказати, що інформаційну естафету традиційно передаю Любомиру Ференцу. Він вже прийде у цю студію за 20 хвилин. В нього в гостях буде Олексій Хабатюк, заступник начальника департаменту енергоефективності НАК «Нафтогаз». Будуть обговорювати, звісно, найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. А за 5 хвилин в ефірі АТР не пропустіть новини «Заман» кримсько-татарською мовою з Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтесь з АТР. Дякую, що з нами. Бережіть себе.